не слухати, що там ніякі реформи, що мав поліція, що все завалили, там нічого не було. Мене ні разу не встановили без причин. Без причин не зупиняли. Для чого ми робимо такі акції? Це для того, щоб громадськість була ближче до нас, щоб вони бачили, що ми відкриті, працюємо для них, тому вони з легкістю можуть до нас підійти, а також питати будь-яку інформацію, яка їх, в принципі, цікавить. Ми все розкажемо, чи зможемо, поможемо.